В ефірі інформаційна програма «Вчасно». У студії Тетяна Мендель. Вітаю. У цьому випуску ми розкажемо про таке. Двоє закарпатців травмовані у ДТП у Львівській області. Аварія сталася на автодорозі Львів-Рава-Руська. Зіткнулись легковик та автобус. День рятівника відзначають сьогодні в Україні на площі Народній в Ужгороді. Закарпатські рятувальники представили техніку, яку використовують в роботі, а також раритети із минулого століття. Арт-моб «Зазирнім у минулість» провели в Ужгороді. Атмосферу початку ХХ століття Закарпатський народний хор відтворив в історичній частині міста. Двоє закарпатців травмовані у ДТП у Львівській області. Аварія сталася на автодорозі Львів-Рава-Руська поблизу села Лужки близько 12 години ночі 16 вересня. Зіткнулись легковик та автобус. В автобусі їхали мешканці Івано-Франківської, Львівської, Закарпатської, Чернігівської та Донецької областей. Інформацію підтвердила речниця Нацполіції у Львівській області Світлана Добровольська. Поліцейські встановили, що водій легковика, 22-річний чоловік, виїхав на смугу зустрічного руху та зіткнувся з автобусом, який їхав за маршрутом Чернівці-Гдиня. Автобус перекинувся на бік внаслідок аварії. Загинула одна людина, 21 травмовано. Деталі у сюжеті наших львівських колег. До Жовківської центральної районної лікарні за 20 хвилин після аварії доправили 5 травмованих. Одну людину після надання першої медичної допомоги відпустили додому. Ще четверо зараз перебуває тут на стаціонарному лікуванні. Там в основному травми з забиттям м'яких тканин, забиття поперекового відділу хребта, забиття грудної клітки. Щось такого надзвичайно важкого там немає на даний момент. Там єдине, що одна хвора сьогодні поїде, в неї є закрита черепно-мозкова травма, вона поїде на комп'ютерну томографію зараз до Львова. І після цього ми визнаємося, що з нею робити. Оксана Пацкан з міста Іршава Закарпатської області їхала разом з чоловіком в Польщу до друзів. Я сиділа біля водія, так як не було місця, лише біля водія. Водій чорної машини впевнено рухався на автобус. Там вже водій автобуса не мав ніякої змоги. Він хотів звільнути в бок, він тормозив. Але водій чорної машини дуже на великій швидкості врізався в автобус, нас перевернуло, знесло в кювет, і то кошмар. Потім бензин почав лятися, паніка, люди. Віталій Пацкан лежить в одній палаті з дружиною. У нього рвана рана голови. Все болить, все ниє, голова болить. Вчора швидкі приїхали, ну, десь через хвилин 15-20 після аварії. Привезли нас сюди в лікарню. На місці аварії першу допомогу травмованим надавали лікарі 7 карет швидкої медичної допомоги. На даний час в лікарнях перебуває 16 пацієнтів, з них 5 у Львові, 4 в Жовкві і 7 в Раві-Руській. Але в Раві-Руській там пацієнти, які опинилися в самозвертанні, ми зараз їх переведемо. Там загрози для життя немає, більше для спостереження. Ми зараз їх переведемо в Жовку, дообстежимо, якщо буде потреба, госпіталізуємо на стаціонарний лікар. В автобусі на момент зіткнення було 2 водії та 51 пасажир. За кермом легкового авто був 22-річний мешканець Жовківського району. Він загинув на місці. Як попередньо встановили правоохоронці, місцевий мешканець, перебуваючи за кермом автомобіля Volkswagen Passat, виїхав на зустрічну смугу, де скоїв зіткнення з автобусом «Неоплан». Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди водій легковика загинув на місці події. Правоохоронці встановлюють обставини аварії та відкрили кримінальне провадження за фактом порушення правил безпеки руху. Клопотання щодо відсторонення Ужгородського міського голови Богдана Андрієва від посади зареєстровано в Ужгородському міськрайонному суді. Розгляд клопотання відбудеться 19 вересня. Це підтвердила прес-секретар суду Надія Гейруш. Нагадаємо, 6 вересня Богдану Андрієву обрали міру запобіжного заходу. Справа стосується розтрати коштів під час реставрації пам'ятки архітектури «Совине гніздо». За мера внесли заставу 440 тисяч 500 гривень. 13 вересня мав відбутися розгляд апеляційного скарги щодо обрання міри запобіжного заходу Богдану Андрієву через те, що на засідання не прийшов другий захисник мера, розгляд апеляції відклали на 24 вересня.
Пацієнту, який поскаржився на вимагання лікарем хабара, зробили операцію. Це повідомив головний лікар Закарпатського обласного клінічного кардіодиспансеру Роман Соскида. Сьогодні зранку хворого виписали з лікарні. Нагадаємо, лікаря обласного кардіологічного диспансеру підозрюють в отриманні хабара. Цю інформацію телефоном підтвердила речниця Департаменту захисту економіки Національної поліції України Наталія Калиновська. За її словами, деталі справи поки не розголошують, триває слідство. Сам лікар заперечує, що він вимагав чи отримував гроші у пацієнта. Було віднайдено тільки один стент необхідного розміру, тому операція була проведена в неповному обсязі. Відкрито тільки той стеноз, або це ураження, яке було найбільш загрозливе. Стенти, які було використано цьому пацієнту, взято з групи стентів, призначених для лікування гострого коронарного синдрому, який, згідно наказу Міністерства охорони здоров'я, може бути використано тільки для пацієнтів з гострим інфарктом. Враховуючи цю ситуацію, ці ходження по поліціям, брання інтерв'ю і тому подібне, він почав говорити, що його давить серце, що прогресують його болі, і невідомо, чи не закінчилося це інфарктом міокарда. Потім би нас були звинуватили, що хворого, значить, довели до інфаркту або, можливо, до смерті. Тому я взяв на себе відповідальність в порушення наказу МОЗ. День рятівника відзначають сьогодні в Україні. О 10-й ранку на площі Народній в Ужгороді закарпатські рятувальники представили техніку, яку використовують в роботі, а також раритети із минулого століття. Усе це бачила наша кореспондентка Андріана Кофаль. Михайло Сливка працює гірським рятувальником. 7 років шукає загублених людей у Карпатах. Мінімально то буквально година часу, якщо не рахувати виїзд, вже самі. А максимум було таке, що у 13-му році були пошуки. Скажу так, 8 січня ми виїздили, а 29 січня згорнули пошуки. Тому що один за одним були пошукові. Спочатку знайшли сноубордістів, потім лижники, горнолижники. Обично попадають екстремали. У своїй роботі рятувальники використовують ось таку техніку. У понеділок вранці її експонували на площі Народній в Ужгороді. Піротехнічне авто, машину комбінованого гасіння. На цьому автомобілі виїжджає бригада із 6 рятувальників. Цього літа у спекотні дні за добу було до 15 викликів. Найчастіше використовуємо вогнегасячі засоби, воду, піну і остальне. Вода знаходиться в цій цистерні, тут 4 тонни води, а якщо її замало, то йде заправка пожежного автомобіля від вододжерела, це зовнішньо, або від пожежних гідрантів. Цей пожежний візок з 2 насосами рятувальники використовували в минулому столітті. Представлено і наш раритет. Він, до речі, на ходу і може бути застосований за призначенням. В неї раніше запрягали з коні і вона виїжджала на пожежі. Там є 2 насоси, які за допомогою вогнеборців приводилися в дію і у подальшому подавали воду в осередок пожежі. Начальник управління Державної служби з надзвичайних ситуацій на Закарпатті Роман Гудак каже, цьогоріч область отримає 8 пожежних машин, куплених державним коштом. 4 приїхали, інші очікують до кінця грудня. Ще один автомобіль подарують німецькі рятувальники як гуманітарну допомогу селу Вишково Хуського району. Виставка робіт молодого художника Едуарда Приходька відкрилася у Закарпатському художньому музеї імені Йосипа Бокшая. Митець створює полотна в галузі станкового живопису. Мистецтво не може повноцінно існувати, не може розвиватися без такого відвертого діалогу з глядачем, без критики. І саме тому я вирішив провести цю виставку і підвести такі певну риску під 10 роками творчої діяльності. Арт-моб «Зазирнім у минулість» провели 15 вересня в Ужгороді. Атмосферу початку ХХ століття Закарпатський народний хор відтворив в історичній частині обласного центру. Розпочався захід біля набережної Незалежності, звідти учасники та гості рухалися вулицею Корзо. Як відбувалося дійство, бачила Мирослава Жабай.
Вечірня сукня, зачіска та аксесуари. Галина Васильівна на святі зазирнімо у минулість в образі Ужгородки початку минулого століття. Одягалися жінки, як одягалися, допустимо, коли йшли до театру, коли йшли десь на прохазку, на корзо. А це 12-річна Христина Смирека. Зі слів дівчинки, до свята вона готувалася тиждень. Вбрання вибирала ретельно. Найбільше подобається мені сукня, яка виражає елегантність. Образ підбирала я з мамою. Було дуже гарно, коли жінки мали витончені, гарні рукавички, гарні аристократичні сукні. На заході виконували пісні та танці, характерні для Ужгорода початку минулого століття. Один з таких танців – Яроцька карічка. В захваті від того, що відбувається тепер на це свято. Це акція така перший раз в нашому місті. І ми кажемо, що це має бути вже традицією. Хай би було, і чим більше людей, ми, наприклад, шкодуємо з подругою, що самі не в костюмах ретро. Сподобалося те, що це все вийшло на вулицю, що ми в цьому можемо брати участь. Це так класно, це так круто. Присвячене артмобню міста, його мета, зі слів організаторки Наталії Петіпо-Тапчук, показати, чим цікавилися мешканці Ужгорода в минулому. І тут і є і такі інтелігенція закарпатська початку 20 століття, і народний одяг. Ми своїми піснями, танцями, атмосферою, одягом, вбранням хочемо повернутися в ту епоху, показати, що Ужгород впродовж багатьох століть живуть люди різних національностей, але живуть дуже толерантно, живуть, мають чим пишатися, тому що культура дійсно в нас дуже багато. Такими були головні новини Закарпаття на цей час. На все добре.